студентка 4-го курсу Світлана Кулініч не приховує. У розмові у повсякденному житті часто використовує суржик, проте постійно намагається підвищувати рівень своєї грамотності. Я стараюся більше читати саме української літератури. Ну і, звичайно, мій профіль сам спонукає до того, щоб я вивчала там різну літературу, різні джерела, щоб збагачувати свій словниковий запас, щоб добре володіти словом. Із початком війни в Україні у вжиток увійшло чимало специфічних слів – укроп, сєпар, сотник, кіпорг, ватник. Значення останнього пояснює третьокурсник Віталій Шафрановський. Це той, хто лише носить вишиванку та лише кричить «Слава Україні», та лише просто кричить, але нічого не робить. Студенти-філологи знають, яку людину можна вважати українцем не на словах, а на ділі. Це людина духовно багата, людина вихована в своїх традиціях, яка не забуває своєї рідної мови, яка дбає про свою рідну країну. Вона сама хоче змінити країну, тобто вона просто встає, іде і змінює. Тобто це може бути елементарні речі, вона може вийти до під'їзду та посадити квіти. Елементарно вона побачила, що це десь стоїть пуста склянка в центрі міста, вона її взяла і викинула в смітник. Чи добре знають українську, ми цікавимось у студентів. Значення слова «щедрик» – що це? Пісенька, напевно, ну, яку співають на Новий рік. А трембіта слово? Музичний інструмент, в гуцулі він. Щедрик чула. Що це? Не знаю. Щедрик? Ну, як вам сказати, щедрик? Ну, я знаю, що скоро буде Щедрівка праздник, і діти ходять, щедрують, і це народний праздник. Конституція Пилипа Орлика вважається однією з перших в Європі. Україна посідає 4-те місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою, а мова наша є однією з наймилозвучніших. Ще у 1934 році в Парижі вона зайняла 3-тє місце після перської та французької на конкурсі «Краси мов». Ми хочемо довести всім, що на нашому духовному виді повинно утвердитися з-поміж знакових свято – День української писемності і мови. Аби у саме в цей день всі замислилися над тим, де перні нашої мови, який шлях вона пройшла, який її на теперішній стан і що треба робити задля того, аби в соборній, самостійній, незалежній європейській Україні запанувала державна мова –